Автостоп – це неймовірна концентрація добра. Такий висновок Дмитро зробив, об'їхавши дві країни. Розповідає, грошей майже не витратив. Випадкові попутники підвозили охоче. На ночівлю зупинявся у людей, з якими знайомився у соцмережах. Мандрівник переконаний, що подорожувати автостопом людині на інвалідному візку простіше, аніж на своїх двох. Так, на колясці важко подорожувати автостопом самому чи ні? Ну, і це спірне питання, насправді, оскільки навряд чи би тих, хто там сам ходить, там викинув, що де пішки. Я, в принципі, теж міг дійти пішки, але мене оба підвезли до самого під'їзду. І це було дуже приємно. На зустріч із мандрівником прийшли кілька десятків тернополян. Наталя дуже любить подорожувати. Відвідала більше 10 країн, однак на автостоп ніколи не наважувалась. Тому пригоди Дмитра її зацікавили. Як тільки дізналась про цю подію, знала, що хочу сюди пройти, тому що абсолютно, мені здається, це дуже унікально. І я, в принципі, я сама люблю подорожувати, ніколи не наважувалась на автостоп. А тут людина на інвалідному візку і подорожує, і от бачите, як він позитивно про це все розповідає, приємно слухати, дуже багато позитивних емоцій. Тернополянка Оля багато чула про відомого в Україні мандрівника з особливими потребами Дмитра Щебетюка. Історія цієї людини дівчину вразила. Мені стало цікаво, тому що людина дуже неординарна. Я неодноразово чула відгуки про цю людину. Він же ж з Кам'янець-Подільського, і він також до цього часу був в Тернополі. Я чула про нього декілька разів. Мені стало просто цікаво, от як людина з особливими потребами, людина на візку, як вона з такими речами справляється насправді, як вона пристосовується. Дмитро також є членом громадської ініціативи «Доступно.ua». Під час своїх подорожей він перевіряє, наскільки кожне місто України облаштоване для людей з особливими потребами. Соломія Струз, Василь Панчук, «Вісті ТТБ».